Стати альпіністом Микола Колосовський мріяв з дитинства. Підкорювати гірські вершини хлопець почав у студентські роки. За цей час уже здійснив багато сходжень. У почесному списку Миколи вздовж і впоперек пройдені Карпатські гори, Швейцарські Альпи та скелі Кавказу. 5 років альпініст зі стажем виношував думку про масштабний проект щодо підкорення найвищих вершин Паміру та Тянь-Шаню. Нині вирішив, що той час настав. Над розробкою проекту працює 3 людей безпосередніх учасників експедиції. Це я, мій напарник В'ячеслав Мурава і наш оператор Наталія Мостова. Єдина дівчина в цій команді труднощів не боїться. Я не боюся, тому що я готуюся, я знаю, які ризики мене чекають, і я підготовлена до цих ризиків, і я знаю, як з цим справлятися, і зі мною буде 2 сильних хлопці. Для підкорення вершин, як і в будь-якому спорті, вмінь та бажання замало. Аби здійснити задум, потрібні чималі кошти. За допомогою альпіністи звернулися до місцевого управління молоді та спорту. На сьогоднішній день на цей проект в бюджеті кошти не були закладені, тому що якби ми про цей проект знали тільки 2 тижні назад і якби спрямували свою роботу на те, щоб дійсно допомогти. Пішли по такому шляху, якби ознайомити громадськість міста Хмельницької нашої області з таким проектом, що він має відбуватися, і попрацюємо якби з нашими підприємцями для того, щоб зібрати кошти для реалізації цього проекту. Якщо ця програма вона буде належним чином прописана під певних осіб, якщо будуть ініціативи подані до управління, тоді звичайно управління для вже в процесі формування бюджету може подавати цю ініціативу, і тоді ця ініціатива буде проговорюватися, буде озвучена перед громадськістю і перед депутатським корпусом. Але обов'язково співпраця, обов'язково без цього ніяк. До кінця тижня альпіністи планують запустити свій офіційний сайт. Там значимуться і їхні реквізити. Якщо все вийде, на учасників експедиції чекає непростий та цікавий шлях. Це 2 столиці 2 східних держав, надзвичайно старовинні міста Бішкек та Душанбе. Чисто азіатське, таке серце Азії, місто Ош, яке по розміру приблизно дорівнює Хмельницькому. Також це базові табори на північному Нильчику, це льодовик, дуже похмуре, місце на Тянь-Шані, там досить холодно. Всупереч ньому базовий табір на Памірі, це навпаки такий привітний поляна Москвина, там знаходиться озеро, цвітуть квіти. І, звичайно, базовий табір під піком Леніна, це одна з найбільш популярних локацій серед альпінізму в світі. Оптимальним періодом для сходження альпіністи називають липень-серпень, тож час ще є. Ярослава Антошевська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.